Мої емоції дуже позитивні, бо можна сказати, я 4 роки не грав в українській прем'єр-лізі. Я дуже задоволений, знаю цей клуб, знаю вболівальників, дуже гарна атмосфера на стадіоні. Я вдячний, що повірили в мене, і я буду старатися показати свій рівень. Я також хочу дуже грати, бо я пропустив тривалий термін через травму. І я буду старатися вернути свої кондиції і допомогти Олександрії з завданням, які ставлять перед цим клубом. Я вважаю, що не буде ніякої адаптації, бо я знаходжусь вдома, це коли ти їдеш в другу сторону і тобі потрібен деякий час. Зараз мені ніяка адаптація, я вважаю, не потрібна. Я знаю деяких хлопців. Я телефонував Ковальцю, ми з ним побалакали, він дав добрі рекомендації. Так що я думаю, все буде добре. Хочу познайомитися з усіма і почати працювати.